з України. У студії відкритого новини для вас працює Вікторія Вахрушина. 79-й день війни і 79-й крок до нашої перемоги. Команда відкритого працює на інформаційному фронті. Все, аби ви дізнавалися актуальні та перевірені новини про життя країни, області та Дніпра. Подробиці далі у випуску. У Дніпрі понад 10 тонн продукції випустило перше підприємство «Переселенець» Донеччини. Краматорський завод спеціального кріплення після початку повномасштабного вторгнення Росії продовжив свою роботу в одному з дніпровських цехів. У Краматорську будівля підприємства пошкоджена обстрілами, а частина потужностей зруйнована. Тому керівництво прийняло рішення евакуюватися у безпечніше місце. Половина працівників стала до роботи у Дніпрі ще півтора тижня тому. Деякі працюють дистанційно. Про діяльність заводу в еміграції далі. Наші журналісти. Вже як півтора тижня Олександр виготовляє деталі на новому місці. Завод, на якому працює токар, після того, як почалися масові обстріли з боку окупантів, змушений був переїхати до Дніпра. Вдалося привезти частину обладнання та 15 робітників із сім'ями. Разом з дружиною та трьома доньками переїхав і Олександр. Ми приїхали в Дніпр, тепер тут якби і працюємо, і сім'я в більш-менш відносно безпечності. І робота, і економіка країни піднімається, і дітям є що кушати. Економіка не повинна стояти, економіка повинна допомагати армії. В Краматорську у нас була робота, і були закази, але немає логістики. Ніхто не хотів к нам їхати, ні привозити метал, ні вивозити готові зброї. Краматорський завод спеціального кріплення розташувався в одному з дніпровських промислових цехів. Працюють всі тут без упину, щоб надолужити згаяне через війну. До Дніпра переїхали тільки один цех із трьох та половина колективу. Однак за 10 робочих днів на новому місці вдалося випустити 10 тонн продукції. Це 1/10 місячного обсягу, каже директор підприємства. Це був дуже складний шаг для всього нашого колективу, тому що всі, звісно ж, хотіли залишитися вдома і сподівалися на останнього, що там буде безпечно. Но, увы, события развивались так, что почти половина нашего коллектива переехала сюда. Мы своими силами изыскали производственные площади и жилье для своих работников. Часть наших мощностей разрушена, производственные площади также были под обстрелами. Ми вивезли тільки те обладнання, яке ми могли. Завод виробляє унікальне кріплення. Це болти, гайки, шпильки зі спеціальної сталі, що витримують високу температуру та великі навантаження. Замовників ще 3 місяці тому було чимало. Зокрема, серед основних – підприємства Маріуполя. У довоєнні часи Краматорський завод, якому вже 8 років, виготовляв 100 тонн товарної продукції на місяць. Постійно розширював свій асортимент та ринок збуту. У планах було відкриття нового 4-го цеху. Зараз робота триває, однак не наповну. І стратегія розвитку теж змінилась. Наша продукція пользується спросом не тільки на території нашої країни України, але й ще є кілька зарубіжних заказчиків. Тобто ми до війни дуже сильно намагалися вийти на європейський ринок. І це наша ціль розвитку – допомагати країні відновлювати економічно, розвитати в нашій країні. Це те, що основне ми можемо зробити прямо тут і зараз. Краматорський завод першим евакуювався на Дніпропетровщину із зони активних бойових дій. У травні до роботи мають стати ще 3 підприємства з Донеччини та Луганщини. Зокрема, швейне виробництво з Лисичанська, мережа кав'ярень із Сєвєродонецька і Краматорський завод із виробництва промислових машин. Лада Донець, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». З перших днів війни не залишилися осторонь, прихищають переселенців і в Кам'янському. Їх забезпечують одягом, харчами, ліками, дають прихисток. Ті, хто мають куди податися, переїжджають до родичів чи друзів, а тих, кому нікуди піти, розселяють у терцентрах соціального обслуговування населення. З початку війни Кам'янське приютило майже 14 тисяч людей. Як місто з великим серцем приймає вимушених гостей – у наступному сюжеті. По любым вопросам, по каким бы ни обращались, не только вот конкретно там справки какую-то получить, какую-то довідку. Нет, тоже жилье, тоже вот питание, тоже одежду. Ну, вообще, я же говорю, любой вопрос, какой бы мы не обратились, везде получали помощь. Підтримку отримують у Кам'янському мешканці з інших областей. Одяг, продукти харчування, психологічна та медична допомога. Двері місцевих соціальних терцентрів не встигають зачинятися. Переселенці приходять щодня та отримують продовольчі торбинки.
жінки. Серед таких і сім'я Вороніних. Олена разом із мамою приїхала з міста Селидове, що на Донеччині, та вже як 2 місяці у Кам'янському. Навіть от переселенці сплотилися в місті, і от люди стараються друг другу допомагати. Дуже допомагає город самі, люди, які тут жили, предоставляють жилье по, ну, по смішним цінам, серйозно. Как бы за комуналку просять, как бы устроїтесь на роботу, будемо далі розмовляти. Зоя Георгіївна не переселенка, а місцева пенсіонерка, але теж прийшла до терцентру по допомогу. Такі, як вона, тут теж знаходять підтримку. Сьогодні, зокрема, роздають картоплю. Мені пристали мої пенсіонери, нас багато, там багато неходячих. Попросили прийти на розвідку. Я прийшла узнати, дійсно ли це так, тому що вони дійти так не можуть. Да, дійсно, так, разова допомога пенсіонерам. Пункт допомоги у Заводському районі також забезпечує одягом і навіть спальними місцями. Робочих місць у нас койка 136 у нашій організації. На даний момент вони загружені десь на 40%. В основному люди використовують їх транзитно, 2-3 дні, немножко сполоснулись, переоделись, прийшли в себе. У нас працюють психологи, неврологи, куча волонтерів к этому делу підключена. Тому вся необхідна допомога, яку людина потребує, ми її оказуємо. Загалом таких пунктів у місті 4. Наразі в переобладнаних соціальних терцентрах міста проживають понад 100 переселенців. Тут також організовано міста, де ми видаємо людям одяг, видаємо продукти питання, надаємо психологічну допомогу, надаємо медичну допомогу. Тобто робимо все необхідне в тому, що в даний час люди нуждаються після тої ситуації, в якій вони жили попередній місяць. З початку війни терцентр соціального обслуговування населення Заводського району Кам'янського вже видав майже 5,5 тисяч продуктових наборів. Працює він з 8 до 17 по буднях та з 8 до 15 по суботах. Працюють і створені на базі ЦНАП центри турботи, які надають людям послуги та допомогу. Анастасія Вільхова, Максим Міщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». За даними Міжнародної організації з міграції, в Україні вже понад 8 мільйонів людей стали вимушеними переселенцями. Це практично кожен п'ятий мешканець. Крім того, за інформацією Верховного комісара ООН у справах біженців, з початку російського вторгнення Україну покинули понад 6 мільйонів людей. Через постійні обстріли Зеленодольської громади мешканцям заборонили відвідувати кладовища та дачні ділянки. Про це повідомив очільник Зеленодольська Дмитро Невеселий. Також він попросив утриматись від переміщень вулицями та бути якомога ближче до безпечних місць. Я дуже прошу вас бути поближче до безпечних місць, зменшити пересування вулицями. Бережіть себе. Це дуже важливо для нас, для вас. І все останнє – це не так важливо, як ваше життя. Ситуація в громаді більш-менш стабільна. Ми працюємо в штатному режимі 24/7. Ми завжди на зв'язку. Ми завжди знаходимося на нашій території. На території все працює. Ми готові допомагати всім, кому потрібна допомога. Втомився втомлюватись. Часто її плутають з банальним перенавантаженням та не надають значення. Однак лікарі запевняють, хронічна втома – хвороба, яка потребує лікування. Як розпізнати в себе недугу та, головне, як позбутися? Розкажемо про це в наступному сюжеті, який ми підготували до Міжнародного дня запобігання синдрому хронічної втоми. Мозок, як у тумані, нульова працездатність та постійне виснаження. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, такий стан знайомий щонайменше третині населення планети. І якщо ви думаєте, що це нормально, спеціалісти розвіюють цей міф. Якщо втома та млявість не покидає вас тижнями або ж навіть місяцями, це тривожний дзвіночок. Його почула й дніпрянка Аліна. Навіть лише коли прокинулась, у мене вже немає сил, начебто я відпрацювала повний робочий день. Перший раз я це помітила 5 років тому, приблизно, коли почала активно працювати. Не дивлячись на те, що я поспала 8 годин, але все одно я не мала сил. І як наслідок, через це у мене постійно немає настрою. Аліна додає, перепробувала різні методи, аби повернути себе в робочий стан. Однак все марно. Враховуючи ситуацію в Україні останнім часом, я зрозуміла, що мій стан лише погіршується. До лікарів я не зверталася і сподіваюся, що це зникне само собою.
Таке самопочуття може бути ознакою синдрому хронічної втоми. Вже майже 20 років, 12 травня, увесь світ відзначає день боротьби з цією недугою. Так, саме недугою. Лікарі цей стан вважають справжньою хворобою, яку необхідно лікувати. Серед симптомів також головний біль у суглобах чи м'язах, горлі або ж навіть мігрень. Основні психологічні причини синдрому – монотонна робота, проблеми в колективі, напружені, стреси або ж тривожний стан. Нервова система просто не встигає відновитися, тому організм реагує на такі умови втомою. Синдрому хронічної усталості вважається більше підвержені жінки в силу гормонального фону і соціальної нагрузки. Вони беруть на себе масу функцій і вдома, і на роботі, і чим більше вони на себе напрягають, тим більше шансів заработать хронічну усталость. Тим не менше, любой чоловік в любом возрасті може приобрести эту болезнь. Одночасно психологи наголошують, не варто плутати синдром хронічної втоми із депресією. Если мы проведем параллель между синдромом хронической усталости и депрессией, то это два абсолютно разных диагноза. Депрессия – это глобальная потеря смысла жизни. Люди уходят в изоляцию, находятся в состоянии такой апатии, когда им не хочется никого видеть и никого слышать. Их действительно вообще ничего не радует. Вот депрессия как диагноз может со временем присоединиться к синдрому хронической усталости. Для того, щоб подолати втому, слід дотримуватися певних правил. Більше спати, мати фізичне навантаження, відмовитися від шкідливих звичок, обрати собі хобі або змінити вид діяльності. Ще один важливий фактор – правильне та збалансоване харчування. Ті продукти, в яких багато вітамінів, мінералів, клітковини та антиоксидантів. В першу чергу це ягоди, зелені овочі, зелень та фрукти. Пиріжки, макарони, вареники, піца, млинці та усі страви із гарячого тіста не тільки довго перетравлюються, але й забирають нашу енергію, кажуть дієтологи. Також не рекомендують рятуватися кавою або ж енергетичними напоями. Це тільки міф, це ілюзія. Насправді кофеїн не знімає втому, він її просто маскує. Дуже часто від кави безсоння, тахікардія і дуже багато інших побічних ефектів. Тому знімати втому і маскувати її за допомогою кофеїну, кави я вам не рекомендую. Аби уникнути хронічної втоми, фахівці дають корисну пораду. Оточіть себе доброзичливими та порядними людьми та будьте такими ж і самі. Дар'я Пшенична, Євген Хаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Ще 5 автівок на потреби фронту. Чергову партію машин передав військовим Дніпро. З них лише одна була у вжитку, інші 4 нові. Транспорт для бійців купували в Європі. Допоміг благодійний фонд, який співпрацює з багатьма країнами світу. Зокрема, США, Німеччиною та Польщею. Загалом від початку вторгнення Дніпро передав на фронт вже 300 автомобілів. Ми в першу чергу завдячуємо Олександру Дитятьковському, який на наш благодійний фонд ТАПС перерахував кошти, завдяки яким ми змогли купити ці 5 автівок і передати їх для потреб Збройних сил України, для того, щоб наші хлопці якнайшвидше перемогли. І ми будемо передавати їх далі, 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 на тому не будемо зупинятися. Сьогодні таке небольшое событие, но тем не менее приятное, ребятам понравится, автомобили абсолютно новые, поэтому желаю только одного – бить врага. Військовослужбовці автівками задоволені, кажуть, вони стануть гарною підтримкою для бійців. Я вважаю, що ця машина буде доволі функціональна, тому що для мене, як для оператора ПЗРК, моє обладнання якраз влізе у цей кут. Дуже добре так, що вона ліворульна, і дуже добре, що 4 чоловіки можуть легко поміститися у самій автівці. Вміємо, можемо, переможемо. Під таким гаслом у Дніпрі провели військово-патріотичний захід для дітей та дорослих. Учасників навчали плести маскувальні сітки, надавати першу меддопомогу. А ще пояснювали, як діяти у разі, якщо знайшли небезпечний предмет. Як усе було, дивіться далі. Поки одні плетуть маскувальні сітки, інші вчаться вправлятися із жгутами. І затягуєш його, як тільки можеш. Тим часом жінки готують частування. Цього разу в меню – галушки. Галушки патріотичні, жовто-блакитного кольору,
жовті ми додали куркуму, а ці блакитні тоже сок капусти синьої. Час надихає на це. А от чоловіки взялися за зброю. Для всіх охочих спеціальний майстер-клас. Контрольний постріл, закриваємо запобіжник. Запобіжник поставили. І магазин. Це зрозуміло? Спробував розібрати автомат і 9-річний Іван. Тепер у захваті. Це мечта була, що я хотів побачити і подержати в руках оружие та зібрати і розбирати. Такий захід від початку російського повномасштабного вторгнення у Дніпрі провели вперше. Організатори кажуть, його спеціально готували як родинний, аби корисну інформацію засвоїли і дорослі, і діти. Діти виходять на вулиці і діти потребують тих знань, яких вимагає війна. Тут оскільки вже трагічних, на превеликий жаль, випадок, коли дитина не знає, що це частина вибухонебезпечного предмету, чи взагалі повністю вибухонебезпечний предмет, бо частина вона може бути токсичною, а сам предмет може або надати шкоди здоров'ю, або взагалі забрати життя. Цим заходом ми хочемо навчити корисним навичкам не тільки дітей, а й дорослим, бо навіть маленька допомога армії – це вже великий вклад в нашу перемогу, перемогу нашої країни. Тож, аби підтримати нашу країну і, зокрема, військових, усі маскувальні сітки та браслети, які створили діти, передадуть на передову. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». А в обласному кіноцентрі «Веснянка» влаштували незвичайний майстер-клас для дітей-переселенців. Робили іграшку оптичну ілюзію та квітки з пластику. А ще знімали мультики. «Наші діти всюди» – так назвали акцію. Тут дітки з Волновахи, Маріуполя, Лисичанська та Київщина. З початку війни таких творчих зустрічей провели вже понад два десятки, кажуть в обласній військовій адміністрації. Організатори зазначають, спочатку діти не розмовляли та гостро реагували на сигнали повітряної тривоги. Та потім маленькі серця розтанули. І після занять дітлахи стають веселішими та розкучішими. Дітки кажуть, найбільше їм сподобалось створити мультики і вже планують зняти свої. Наразі на Дніпропетровщині працюють майже 130 закладів позашкільної освіти. Мечтаю стати фільми знімати, або футбол, звісно. Ну, я буду і тим займатися. Якщо не вийде, буду далі фільми знімати. Про те, що був в кримінний мір. Там було красиво. Прямо возле моєго дому був сквер такий, там були пам'ятники і дерев'я. А ще там був парк з качелями. Буквально з першого тижня ми почали працювати з дітьми, які волею тут, в Дніпрі. Вони неймовірні, вони безпосередні такі, і їх дуже жаль. Кожного разу сльози на очах, ти розумієш, що діти вже побачили багато горя. І ми трошечки хочемо знівелювати цей їх стан, і тому ми разом з дітьми, наші діти всюди. 14 травня Дніпром знову курсуватиме ретро-трамвай. Наразі його готують до нового сезону. У комунальному підприємстві «Дніпровський електротранспорт» кажуть, попри війну не будуть відмовлятися від перевезень, бо цей трамвай важливий для містян та гостей Дніпра. Вартість проїзду на екскурсійному трамваї – 9 гривень за квиток. Пільговий проїзд на маршруті не діє. Вагон ходитиме за маршрутом першого трамвая від залізничного вокзалу до вулиці Центральної. Сегодня ретро-трамвай выезжает 25-й год на маршруты нашего города. В среднем он перевозит по субботам, воскресеньям больше 700 пассажиров в день. Он у нас экскурсионный. Жители являются визитной карточкой города Днепра. В летний сезон цей экскурсийный трамвайчик выезжает на свой маршрут десь після 8-ї години и як екскурсія для дітей, для містян, для гостей міста. Коли літо, дуже жарка погода, а тут немає ні вікон, ні дверей, то дуже приємно і прохолодно.
Наступна зупинка – музична. У Дніпрі відбудеться благодійний концерт на одній зі станцій метро. У підземці заспівають Скрябін, Петро Чорний, Сергій Присяжний, Олександр Клец, Сергій Бойко от Вінта та пан Карпо. Разом із ними виступить і військовий оркестр оперативного командування «Схід». Вони відкриють благодійний вечір. Концерт завтра, 14 травня, о 17-й. Розпочнемо ми фестиваль гімном української армії «Зродились ми великої години» разом з волонтерським хором. І це буде яскраво. Ось побачите. Ми вже 2 місяці практично, більша частина оркестру музикою не займається. У нас з оркестру ми сформатували таку концертну групу для польових концертів. То ті хлопці, які їздять зі мною по полях, дають концерти для військових, так вони трошки відволікаються від повсякденної служби, такої незапризначення. Репертуар, який буде звучати, він все ж таки пов'язаний з сьогоденням. Це будуть пісні і про війну, і про мирне життя, і про кохання. Концерт відбудеться на станції метро «Вокзальна» у Дніпрі. Отже, вхід вільний, концерт благодійний, ми запрошуємо дніпрян та гостей нашого міста послухати пісні. Війна забирає найкращих. У Дніпрі попрощалися з лідером велоруху Максимом Семеновим. 49-річний активіст, спортсмен та батько 2 дітей загинув, захищаючи Україну. Перестало битися його серце на Донеччині. На велосипедах та із синьо-жовтими прапорами. Так проводжають друзі та соратники відомого дніпрянина і українського захисника. Максим Семенов понад усе любив велоспорт та свою країну. Зробив чимало для першого та віддав життя за другу. Він загинув у боях за рідну Україну, потрапивши під ворожий обстріл на Донеччині. Це велика втрата. Ми будемо продовжувати робити свою справу по велоінфраструктурі Дніпра. Перші велодоріжки, скейт-парк, паркур-майданчик у Дніпрі, велодень та велошкола – це те, що залишив після себе спортсмен та активіст Макс Семенов. Він був натхненником велоруху на Дніпропетровщині, заряджав усіх посмішкою та заохочував до здорового способу життя. Ми проважаємо засновника нашої громадської організації і першого президента Семенова Максима. Дуже щиру і порядну людину. Справжнього патріота, який все робив для міста, для громади, для України. Друзі кажуть, якщо уявити Дніпро як людину, Максим був би його серцем і дуже сміливим. Його сміливості могли позаздрити навіть найбільші екстремали. Колись між знаменитими дніпровськими будинками-баштами натягнули канат, і Максим був одним з перших, хто по ньому пройшовся. Втрата Максима – це втрата людства, для всього людства. Тому що Максим, він був створений із добра. От якщо уявити, що добро – це щось матеріальне, то от Максим був весь добро. І ці двері його вбили. Ми відновимо все, школи побудуємо, міста відновимо, а людей ж не повернемо, і Максима не повернемо. Максим загинув на наступний день після свого дня народження. Йому було 49. Так і залишиться назавжди. Без батька залишилися 2 дітей. Та пам'ять про справжнього українця вічно житиме в наших серцях. Герої не вмирають. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Щоб вшанувати пам'ять спортсменів, які загинули від рук окупантів, Спорткомітет України запустив сайт «Реквієм» із загиблих атлетів. Ресурс отримав назву «Ангели спорту». Наразі сайт налічує 33 прізвища представників українського спорту. Новими мешканцями обзавівся сквер Янгеля у Дніпрі. Там студенти та волонтери висадили 25 сріблястих кленів та 5 кущів вейгели. Останні обрали не просто так, а за дивовижну квітучість. Студенти ж заклали у кущі свій символізм. Нехай Україна розквітне так само, як і вейгела. Щодо кленів, то і це символічна рослина. За словами організаторів, наші предки називали їх деревами воїнів світу, а волонтери, які висаджували клени – справжні воїни тилу. Відтак, кожна нова рослина у сквері Янгеля тепер матиме певне значення. Висадили саджанці по лівій стороні центральної алеї. Після висадки насадження візьмуть на баланс підприємства «Міська інфраструктура» та доглядатимуть.
Це буде милувати наших гостей міста. Ось сьогодні ми викопуємо для того, щоб посадити, отримати красиві наші кущі. Ми ось викопуємо таку ямку, ну приблизно діаметром 70 сантиметрів. Ось потім заливаємо туди воду, будемо туди додавати ще мінеральне добриво і потім садити цей кущ туди в землю. Це наша, так сказати, алея перемоги, яку ми наближаємо. Ми вважаємо, що саме в цей час, коли на вулиці війна, ми повинні розуміти, що такі невеличкі кроки, вони вже впливають на нашу перемогу та успішне майбутнє. Ми садимо такі кущі, тому що сподіваємося, що вони розквітнуть. Це стане символом, що наша країна буде такою ж квітучою, як ці дерева. А в Польщі випустили поштові марки із Зеленським. Про це повідомив депутат Краківської міськради Лукаш Вантух, який і став ініціатором створення марки. Одну з них збираються подарувати самому президенту України. Кожна марка пронумерована та має QR-посилання. Тираж обмежений – майже 9 сотень. Вартість однієї – 500 злотих. Така ціна не зупинила філателістів. Марки розмили за кілька годин. Тим часом пошта Люксембургу випустила марку на підтримку українських біженців. На марці – птаха в синьо жовтих кольорах з написом «Піс, мир». Вартість від 80 центів до євро 40. Ці марки можна використовувати для відправлення листів за адресою Міжнародної світової зони 1, до якої входить Україна. Усі гроші від продажу передадуть до організації «Ukraine Aceball», яка допомагає українським біженцям. Таку марку можна придбати в усіх поштових відділеннях міста та в інтернет-магазині «Пост Люксембург». Життя продовжується. Київський зоопарк працює в режимі парку. Родина зоопарку з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну поповнилась. Стало більше на 141 тварину. Вони знайшли прихисток та проходять реабілітацію. Врятована тигриця Даліла, маленькі мавпочки, черепахи, птахи та ящери. На гостей зачекались вже горила Тоні та бегемоти Халілі у своїх оновлених літніх вольєрах. А також лемури, слон Хорас, леви, жирафи, олені та ведмеді. Всіх їх зможуть побачити відвідувачі. Каси продажу квитків працює з 10 до 15. Однак у разі повітряної тривоги гості мають перейти в найближче укриття. І ще одна інформація на сам кінець. У неділю, 15 травня, з 11 до 12 трамвай номер 12 прямуватиме скороченим маршрутом від площі Старомостової до вулиці Ігоря Сікорського. А рух трамвая номер 16 призупиниться. Про це повідомили на підприємстві «Дніпровський електротранспорт». Зміни через ремонт контактної мережі на проспекті Богдана Хмельницького на ділянці від вулиці Титова до Перемоги. На цьому в мене все. Залишаємося мужніми та сміливими. Все буде Україна!